Добрий день! Мене звати Олеся Тілішкіна, і я запрошую вас на курс «Компетентність і підхід до вивчення предметів мовно-літературної галузі. Проблеми, особливості, реалізація», де ми з вами спробуємо з'ясувати, у чому полягає особливість навчання в контексті розвитку сучасної освіти. Ми знаємо, що провідний принцип сучасної освіти – це навчання для життя. Знання заради знання нині втрачають свою актуальність. Знання задля здійснення задуманого – це сучасний тренд. А знання, які проявляться у втіленні запланованого, здобувачі освіти можуть отримати саме завдяки компетентно-орієнтованому навчанню. Наш курс складається із трьох модулів, у яких ми визначимо, як саме прислужаться предметні компетентності з мови та літератури для формування ключових компетентностей, визначених у державному стандарті базової середньої освіти. Ми з вами розглянемо ігрові і рефлексивно-предметні технології саме в контексті компетентно-орієнтованого навчання. Бо за своєю сутністю навчання – це гра за визначеними правилами. Тому і навчати, і навчатися маємо у грі і грою, а без осмислення пройденого, без усвідомлення перспективи неможливий будь-який поступ. Ми з вами будемо вчитися грати і створювати ігри за допомогою цифрових застосунків. Онлайн-ресурси допоможуть нам скласти узагальнену картинку опрацьованого матеріалу і виробити схему бачення нашого подальшого розвитку, який неможливий без осягнення сутності різних етапів життя і навчання. Сподіваюся, що запропоновані в курсі аналітичні і творчі завдання, які ми для вас підготували, будуть корисними у вашому професійному розвитку. А ще я підготувала приємні подаруночки – ігри для ваших учнів. Чекаю на зустріч, яка обов'язково буде цікавою, плідною і корисною.